Ситуація на сході загострюється. ЗМІ пишуть про ризик обвалу фронту. Китай закликає перестати давати зброю Україні. Усе залежить від Сполучених Штатів Америки. Детальніше далі у випуску. Ви на Фабриці новини, і мене звати Анастасія Федор. Погані новини з фронту. Росіяни просунулись під Авдіївкою. Зокрема, вони успішно наступали в районі Очеретиного. Про це свідчать дані Діпстейт. Також тривають бої у Бердичах, Красногорівці та південніше Урожайного. Детальніше про тактику росіян в районі Очеретиного розповів мій колега Василь Пихньо. Увага на екран. Що роблять окупанти? Вони намагаються північю обійти, охопити фланговим ударом наші війська. Як ми бачимо, на жаль, у районі Новобахмутівки вони мають на це частковий успіх. От ці зміни, які були позавчора на мапі, ми звертаємо увагу насамперед на просування в бік Новобахмутівки. І що проблема у нас полягає в тому, і на це теж треба звернути увагу, що окупанти добігають фактично щодо Очеретиного. Тобто тут чимале таке вклинювання відбувається в нашу оборону. Звісно, це вклинювання небезпечне і для самих окупантів, тому що вони можуть так само отримати фланговий удар від наших бійців. Головне питання, аби сили на такі флангові удари були у наших бійців. От, але тим не менше, подібні прориви фронту, вони є вкрай небезпечними. Водночас при штурмах Красногорівки окупанти використовують нову тактику. Загарбники застосували так званий танк черепаху. Він посилений металевими листами і реп. У мережі його вже назвали пересувним гаражем. Однак видання «Більд» зазначає, що попри всі глузування, цей танк зміг заїхати в Красногорівку під інтенсивним вогнем української артилерії і повернутися на базу неушкодженим. Подібні випадки вказують на наявність проблем в обороні українських позицій. The New York Times називає три ключові. Насамперед, це нестача боєприпасів, йдеться про артилерійські снаряди та ракети. Видання зазначає, що саме вони є основними інструментами війни, попри серйозний вплив на поле бою дронів. Ще одна проблема, на думку журналістів, брак добре підготовлених військ. Мовляв, бійці, що перебували в тилу, а тепер опинилися на передовій, не мають необхідних навичок та досвіду. Кінець, ще одна проблема – це брак ППО. Удари росіян по критично важливих об'єктах мають вплив і на фронт. А для їх захисту потрібно більше західних систем протиповітряної оборони. Тим часом інше видання «Політико» озвучило невтішний прогноз – фронт може посипатись вже цього літа. Відповідна стаття вийшла під заголовком «Україна йде до поразки». Журналісти поспілкувалися з українськими політиками та військовими. Останні буцімто розповіли виданню, що втрати цього літа неминучі. Питання лише в їх масштабі. Основною причиною називають брак боєприпасів. За даними «Політико», чи не найбільше побоювань викликає ситуація у Часовому Яру, що під Бахмутом. У матеріалі зазначається, якщо Росія захопить місто, то це поставить під загрозу безпеку решти населених пунктів Донеччини. Окупантам відкриється дорога на Костянтинівку, Дружківку, Краматорськ та Слов'янськ. Всерйоз націлились окупанти і на Харків. При цьому обрали тактику тотального руйнування міста. Мер Харкова Ігор Терехов у коментарі «The Guardian» заявив, що місто може стати другим Алеппо. Для цього Росія знищує енергетичну інфраструктуру міста і намагається залякати 1,3 мільйона мешканців, обстрілюючи житлові райони. Завадити планам Москви може ухвалення пакету допомоги від США, додав Терехов. Путін намагається всіляко перешкоджати поставкам зброї до України. Для цього задіяв усі можливі інструменти, зокрема Китай. За інформацією «Політико», Сі Цзіньпін закликав Захід не допомагати Україні, а навпаки – сісти за стіл переговорів. Також диктатор підключив свого союзника в Європі. Словацький прем'єр Роберт Фіцо стверджує, що Росія буцімто ніколи не поверне Україні окуповані Крим та Донбас. Цитата. З точки зору міжнародного права, кожен з нас визнає територіальну цілісність іншої країни, суверенітет, непорушність кордонів. Це гарна теорія міжнародного права. Але росіяни ніколи не віддадуть Крим, ніколи не підуть з Донбасу. Кінець цитати. Навіть у США знайшлися ті, хто підіграє Кремлю. Наприклад, американський сенатор Джеймс Девід Венс. Він закликав припинити підтримувати Україну, ось його слова. Нині росіяни мають перевагу над українцями. Співвідношення снарядів 5 до 1. Вони потрібні ізраїльтянам, потрібні тайванцям і, звичайно ж, потрібні Америці. Чи зможемо ми брати участь у всіх цих конфліктах одночасно? Ні, це просто безглуздо з точки зору математики. Кінець цитати.
Попри такі заяви, питання допомоги Україні нібито зрушило з мертвої точки. Спікер Майк Джонсон заявив, що пакет підтримки можуть проголосувати вже цієї п'ятниці. Він надав членам Конгресу 72 години, щоб ті ознайомились з новим проєктом документа і визначилися з позицією. Цікаво, що цьому рішенню спікера передувало звернення Комітету розвідки Палати представників США. Там провели секретний брифінг, на якому, схоже, проаналізували важливу інформацію з фронту в Україні, після чого закликали конгресменів терміново ухвалити допомогу Києву вже до кінця цього тижня. Тож чекаємо на позитивні новини з Вашингтона. Пишіть в коментарях свій прогноз, чи ухвалять Штати нарешті допомогу Україні. Задалегідь дякую вам за активність. Бережіть себе і побачимось.